Олексом. Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Вітаємо вас, пане Олеже. Добрий вечір. Закон є. Ми так розуміємо, що все, тепер пряма дорога до кредиту МВФ, а далі що? Треба гроші вертати, які були вкрадені в банках. Не тільки в приватах, а й в багатьох інших. Там загальна сума вкрадених коштів понад 20 мільярдів доларів. Отримання кредиту Міжнародного валютного фонду не вирішує ключової проблеми. Це відновлення української економіки. І щоб люди були з роботою. Це як припарка, латання дірок в бюджеті. Тому треба радикально міняти економічну політику для того, щоб не жити весь час на цій кредитній голці Міжнародного валютного фонду. У цьому році 29 років незалежності. Подивіться, жодного року за 29 років незалежності Україна не жила без кредитів МВФ. Тобто це показує, що за 29 років створена сировинна структура економіки, яка не життєздатна, яка не здатна жити самостійно, не здатна заробляти, виконувати соціальні зобов'язання держави по пенсіях, по соціальних платежах, по зарплатах бюджетників, без кредитів Міжнародного валютного фонду. Хоча гроші в країні є. Безумовно. Тільки вони в кишенях десятка людей, а мільйони людей батракують. Тому ця нежиттєздатна економіка не має права на життя. Тому що це все одно закінчиться колись дефолтом. У бюджеті цього року 320 мільярдів гривень передбачено на виплату процентів по кредитах у цьому році. Нагадаю, на боротьбу з коронавірусом 65 мільярдів гривень виділили, у 5 разів менше. Тому я вважаю, що треба не набиратися нових кредитів Міжнародного валютного фонду і подавати це як за перемогу, тому що насправді жодної перемоги тут немає, а починати з Міжнародним валютним фондом і з нашими зовнішніми кредиторами переговори про реструктуризацію зовнішнього боргу. Ми сьогодні в тій ситуації, коли Україна не може дозволити собі 320 мільярдів гривень віддати на проценти по кредитах. Нам треба ці гроші спрямувати на підвищення зарплат, для медиків, для питань оборони, національної безпеки, для виконання соціальних зобов'язань держави, для підвищення зарплат, для податкових стимулів для малого і середнього бізнесу, щоб зберегти робочі місця. Тому треба не кредити набирати, а навпаки, наполегливо боротися. Уряд і влада повинні почати переговори і не боятися цього, і боротися за реструктуризацію боргів. Іншого варіанту немає. Інакше в бюджеті наступного року у нас буде, якщо зараз третина бюджету йде на виплату зовнішніх боргів, зважаючи на те, що на 300 мільярдів гривень збільшили боргове навантаження в цьому році, наступного року ми будемо віддавати половину бюджету на борги. Це дуже погана дорога, яка закінчиться проваллям. Треба зупинитися зараз і в першу чергу захищати інтереси України, інтереси українських роботодавців і інтереси українських робітників, інтереси українського бізнесу, інтереси українських людей, а не працювати, щоб кожен з нас працював на виплату зовнішніх боргів. Досить, стоп, треба зупинитися і припинити цю політику зовнішньої залежності. Пане Олеже, ви говорите про боротися за реструктуризацію, чи не вийде, що цей процес нагадуватиме стукання в широко зачинені двері? Ми хочемо, з'їсти він з'їсти, а хто ж йому дасть? Дивіться, іншого варіанту просто немає, тому що просто завтра нікому буде виплачувати ці борги. Ми і так під черговий кредит МВФ вже закон влада прийняла про продаж землі. Останнє наше багатство раніше, знаєте, віддавали. Одне віддавали, друге, третє віддавали. А все одно не вистачає. А все одно треба набирати борги. І от тепер, щоб отримати нові борги, знову розказують, безвихідна ситуація, тому треба продати землю. Що будемо завтра продавати? Земля – це найцінніше, що залишилось в українській нації. І те вже продали. Тому я скасую цей закон про продаж землі. Якщо ця влада не буде вести переговори про реструктуризацію боргів, ми це зробимо після зміни влади. Іншого варіанту немає. Треба відновлювати українську економіку. А не українська економіка, і кожен українець повинен працювати на виплату боргів. А тим часом ще така думка. Закон про банки набуде чинності до кінця тижня, після чого за 2-3 тижні Україна може очікувати на отримання першого траншу від МВФ. Про це розповів голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія під час брифінгу в кулуарах парламенту. Давайте його послухаємо. Там технічні питання, да? Ще з моменту
підписання президентом цього закону. Тобто сьогодні ми його проголосували. Я сподіваюся, що сьогодні, можливо, завтра вранці пан голова Верховної Ради його підпише, він піде до Офісу Президента. Я думаю, що до кінця цього тижня завершаться всі бюрократичні процедури і закон вступить в дію. І після того 2-3 тижні треба чекати максимально. Сьогодні, наскільки мені відомо, буде спілкування з головою фонду. Перша сума в цьому році 3,5 мільярди, здається, це тільки от на стендбай кредит. Кредит. Так. Куди підуть гроші? 3,5 мільярди. От зараз розказують, видають за великий подвиг. Замість того, щоб прозвітувати, скільки створено робочих місць, скільки допомогли бізнесу, наскільки підняли зарплати медикам, які сьогодні на передовій боротьби проти коронавірусу. Виявляється, головне досягнення, що ми взяли черговий кредит. Ключове питання, за рахунок чого його повертати? Де взяти гроші, щоб повернути ці кредити і всі інші кредити? А де взяти гроші, щоб не брати кредити? Тільки шлях один. Не треба вигадувати ніякого велосипеда. Відновлення економіки, пріоритет національного виробництва, відновлення промисловості, агропереробки замість продажу землі, продаж готової продукції. Забезпечення людей роботою, щоб люди в Україні працювали. Он подивіться, тільки ослабили карантин, людей з України виїжджає більше, ніж приїхало до карантину. Тому що карантин убив залишки заощаджень, які були. В Україні роботи немає, де шукають сезонну роботу в Європі. Про що можна говорити, коли народ ломиться звідси, як чорт від ладана? Тому єдина можливість зупинити цю трудову міграцію, щоб люди не виїжджали, це підвищення зарплат через відновлення економіки. Ніякі кредити МВФ не дадуть підняти зарплати. Жодні кредити МВФ не дадуть відновити економіку. Куди йдуть ці кредити? На латання дірок в бюджеті, щоб виконати ті соціальні зобов'язання по пенсіях, по допомогах, по зарплатах бюджетника. Наступного року за рахунок чого будемо платити зарплати? За рахунок чого пенсії? Подивіться заяву міністра соцполітики. Уже в цьому році бюджет пенсійного фонду тріщить по швах. Майже половина покривається за рахунок запозичень із державного бюджету. Наступного року там дірка буде ще більша. Де взяти гроші на підвищення пенсій людям, які по 40, по 50 років пропрацювали? Тому оця дорога, кредити, це, знаєте, як ото голка для наркомана. Уколовся, забувся, а потім проснувся, опять надо уколотися. Угу. Так от я пропоную, і ми маємо абсолютно чіткий план, як злізти з цієї голки. Ну, мені дивно, що я маю пояснювати абсолютно очевидні речі, ніхто цього не чує. Якщо... Про відновлення економіки, так от ви говорите, а яка взагалі думка влади стосовно цього, що потрібно зробити? Так, от країні потрібні будівельники, перебиральники та продавці. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль прозвітував просто створення робочих місць для сотень тисяч українців, які втратили роботу під час карантину. Загальна кількість зареєстрованих осіб, які отримали статус безробітного, станом на 12.05 – 486 тисяч 764 особи. Але практично кожен тиждень ця кількість зростає. Люди активно реєструються безробітними. Щодо створення умов для підвищення зайнятості, я вже казав, що будівництво доріг, будівництво мостів, велике будівництво – це якраз ті напрямки, ті галузі, які дають нам змогу створити велику кількість робочих місць. Ще одна сфера – це сфера благоустрою, розвиток сільського господарства, повернення робочих місць в малому і в мікропідприємництві. Пом'якшення карантину, українці почали активніше шукати роботу, зокрема за кордоном. Про це йдеться у звіті Національного банку. Найчастіше намагаються працевлаштуватися в Польщі та Німеччині. Кількість нових резюме на сайтах з пошуку роботи збільшилася. Найпопулярніші сфери – це готельно-ресторанний бізнес, сфера обслуговування, краси, а також страхування. Водночас нових вакансій з'являється мало. 83% підприємств не планує змінювати кількість працівників. Ну, і ще одна популярна вакансія, зокрема в Польщі, це сільськогосподарське виробництво. Сьогодні Польща годує пів Європи. Мені взагалі соромно навіть про це говорити, тому що всю Європу повинна годувати Україна. І якби правильно проводили політику, то, що ми пропонуємо,
замість продажу землі, то не Польща, а ми б годували всю Європу. І наші люди працювали б тут, на сільськогосподарському виробництві, бачили б своїх дітей, своїх батьків, і не треба було їхати по закордонах. Он у поляки волають, у них без українських заробітчан сільськогосподарських сезонних, у них катастрофа. Пропадає врожай. А у нас наші фермери врожай викидають, тому що не можуть його продати, базари закриті, в торгові мережі попасти не можуть. Що це за політика? На кого розрахована ця політика? Про яке подолання бідності, про яке відновлення економіки можна говорити, коли люди не можуть продати свій врожай, на який вони кредити взяли, гроші потратили, власні заощадження, і не можуть продати. Албанські огірки лежать в українських магазинах, китайська гречка лежить, а українські херсонські огірки не можуть потрапити в магазин. І тому їх викидають, бо чи свиням молоко виливає, бо не можуть теж нікуди продати. Тому це дуже неправильна політика, яку треба міняти. Іншого варіанту, щоб подолати бідність, змінити країну, відновити економіку, немає. І правильно прем'єр каже, що треба масштабні інфраструктурні проекти. Мільйони безробітних сьогодні, а завтра їх буде ще більше. Тому що коронавірус добив залишки малого середнього бізнесу, який постраждав найбільше. Мінімум рік-два треба на те, щоб вийти із цього, відновити хоча б рівень до коронавірусу. За рахунок чого? За рахунок масштабних інфраструктурних проєктів, будівництво житла, будівництво доріг, будівництво мостів, масштабні всі ці проєкти. Пане Олеже, чи не це ж саме ми чули під час кризи 2008 року, коли теж говорилося про те, що треба запускати будівництво, це дасть приток нової крові в економіку, і щось воно там зарухається. Але... Ні, воно там і робилося, не в тих масштабах, що треба, але робилось. Я б не порівнював би кризу нинішньої 2008 року, зараз значно важче. Те, що зараз відбувається, не було, ну подивіться, європейська, американська економіка, китайська, я вже не говорю за українську. Там катастрофічне падіння, яких не було там останні 70-80 років. І в Харкові це ми будемо мінімум 2-3 роки, мінімум, за умови правильної економічної політики, підтримки експортно-орієнтованих галузей економіки і максимальні податкові стимули для малого середнього бізнесу, який найбільше постраждав. Тому що це драйвери, які можуть відновити економічне зростання в країні. Це те, що можна зробити відносно легко і швидко. І безумовно підтримка тих базових галузей, транспортна інфраструктура, енергетика, сільськогосподарське виробництво. Це те, що дає приток валюти в країну. Так, і тут треба віддати належне рішення мій уряду і Міністерства енергетики, які вони прийняли по зараз фактично реанімації енергетичного комплексу країни. Тому що те, що відбувалося останні 8 місяців, коли українську енергетику, вугільну галузі її фактично знищували на догоду росіянам, купуючи російську електрику завдяки поправкам цього дебілоїда Геруса і помните в дитинстві, давайте. Та які образи, це констатація, на жаль, факту. Пам'ятаєте, було в дитинстві таке фільм чи роман «Банда чотирьох», да? Так от, та сама «Банда чотирьох», колишній прем'єр Гончарук, колишній міністр енергетики Оржель, голова НКРЕКП, на жаль, діючий Тарасюк, і голова парламентського комітету з енергетики Герус, вони зробили все, щоб знищити вуглевидобувну, вітчизняну галузь, енергетичну галузь, закуповуючи російську електрику. Це привело просто до колапсу. І сьогодні фактично енергетична криза, м'яко кажучи, яка загрожує зростанням цін для нас з вами, побутових споживачів, і для зростання цін для промисловості. У результаті цієї ганебної політики, яка відбувалася останні 8 місяців. Тому я звертаюся до уряду, не зупиняти зусиль, зробити все для того, щоб врятувати вугільну галузь, енергетичну галузь, не допустити катастрофічних наслідків для нашої економіки. І головне – це збереження робочих місць. Тому що, якщо, не дай Бог, вугільна, енергетична галузь будуть добиті, мінімум 300 тисяч людей залишаться без роботи, а міста, які залежні від цих підприємств, про них можна згадувати, тільки на карті буде. Тому що, коли нема виробництва, немає міста. А тим часом Міністерство охорони здоров'я є чіткий алгоритм щодо зняття обмежень. Його планують презентувати та подати на затвердження уряду вже цього тижня. Про це заявив очільник МОЗ Максим Степанов та підкреслив, карантин буде адаптивним, тобто в різних областях залежатиме від статистики інфікування. У нас є чіткий алгоритм щодо зняття
наших обмежень. Тобто є показники, це різні показники, які будуть впливати на пом'якшення карантину. Також в нас, згідно цих показників, є прогнозовані дати, коли ми вважаємо, ми можемо досягнути цих показників, в які дати. Тобто там є у нас такі контрольні дати, які ми розробили для себе. Там 22 травня, відповідно, потім там 1 червня, 11 і так далі. Пом'якшення цього карантину, пане Олеже, має бути врахований громадський транспорт, тому що дійсно те, що ми зараз бачимо, Руслан Бортник до того говорив, що зараз місто, наприклад, Київ стало в заторах, так, тому що всі, у кого там були автівки, чи якимось чином використовують саме це для того, щоб дістатися до роботи. Ну і відкрилися ж заклади різноманітні. Якщо це називається, відкрили маленьку шпаринку, але туди всі навалилися і двері з петель вже позбивали, виходячи поступово, так би мовити, з цього карантину. Я вважаю, що дії влади по протидії коронавірусу абсолютно некомпетентні, хаотичні. Згадайте, по 20 людей на добу виявляли хворих, запровадили найжорсткіший карантин, фактично вбили економіку. Сьогодні, коли по 500 хворих на добу, вони скасовують карантин. А де логіка? Або, наприклад, забороняють людям гуляти в парках чи займатися спортом на відкритих площадках, а потім виявляється, що це робилось не з метою протидії коронавірусу, а з метою залякати людей, як зізнався головний санітарний лікар Ляшко, хай прізвище поміняє після цього. Страх – це інструмент терористів, а вони вирішили залякати всіх українців. Не боротьбу з коронавірусом вони вели, а мета залякати українців. Так а для чого ці карантини? Щоб людей інакше не доходило до людей. Ні. Дивіться, з людьми треба з людьми треба завжди говорити чесно. Не лякати, не вигадувати, а говорити чесно, якою б ця правда була б, можливо, неприємною. Тому коли людям замість того, щоб говорити правду, сіють страх, лякають, невпевненість сіють, то це інструменти для маніпулювання нації, а не для того, щоб вести її вперед. Лідери не лякають свій народ, а ведуть його за собою і говорять правду. Нинішня влада продемонструвала, по-перше, хаотичність абсолютно під час прийняття рішень. І друге, я вважаю, що втрачений час. Тому що система медична так само не підготовлена до протидії коронавірусу і до надання допомоги. Коли прийшла епідемія, ми побачили, масок немає, захисних засобів немає, в медичній галузі нормального захисту для лікарів немає, апаратів вентиляції легень немає, ліжок у лікарнях немає, нічого немає. Що було зроблено за останні 2 місяці карантину? Добавили апарати вентиляції легень, чи добавили зарплати медикам, чи переоснастили лікарні, чи збільшили кількість лікарів і медичного персоналу. Ні, нічого цього не зробили. Якщо завтра, не дай Бог, знову зростання карколомне кількості хворих, хто їм надасть допомогу? Тобто в результаті некомпетентних, непрофесійних дій влади під загрозою життя кожної людини. Якщо, не дай Бог, хтось захворює, немає жодної гарантії, що тобі нададуть допомогу. Тому що в лікарні немає апарату вентиляції, немає нормальної допомоги, немає ліків, немає нічого. Я вважаю, це даремно втрачений час. Карантин не повинен був бути заради карантину, а карантин заради того, щоб виграти час і переоснастити медичну систему. Цього, на жаль, не відбулося. Тому я вимагаю від влади дій, а не імітації, не хаосу і не потурання настроям народу. Тому що ти повинен вести за собою людей. Тобто ви гадаєте, що гасло таке, якось то воно буде? Ні, на жаль, якось не буде, тому що це життя людей. Коли люди помирають, то за це або ти відповідальний, або ти повинен зробити все, щоб люди не помирали. І карантин скасували, але коронавірус нікуди не дівся. Так, може, не треба було зараз тоді пом'якшення жодні взагалі робити? Може, хай буде тоді цей карантин? Ні, я завжди казав, що навпаки, багато з того, що було зроблено, воно не виправдано. Тому що карантин не повинен убити економіку. У людей немає заощаджень сидіти. У батьків немає грошей годувати своїх дітей. Сьогодні зняли ці обмеження. Люди пішли на роботу. Куди їм дітей діти? Дитсадки закриті. Куди дітей діти? Хто за ними буде дивитися? Це означає, що повезуть діточок до бабусів, дідусів. Якраз до тих людей, які в найбільшій зоні ризику. Тобто я вважаю, що навпаки зараз я прогнозую зростання рівня захворюваності.
Тому що, подивіться, люди перестали ходити в масках, ніхто не дотримується соціальної дистанції. Побачите, до кінця місяця 20-25 тисяч хворих буде. От згадаєте ви мене, на жаль, я хотів би дуже помилитися. Але схоже на те, що все до цього йде. Ну, то правильно, мабуть, правильно ваш ТСК тоді залякував не гуляти в парках, якщо не доходить. Сказано пом'якшення, а не скасування карантину. Ні. Носіть маски. Залякуванням ти не подолаєш епідемію коронавірусу. Епідемію коронавірусу долають не залякуваннями, а готовою до подолання медичною системою, достойними зарплатами для медичних працівників, для лікарів, для санітарок, для лаборантів, які цілодобово проводять ці аналізи. Готовою системою, щоб запаси були. І що коли приходить епідемія, одна, друга чи третя, щоб вся державна система, медична і державна влада були готові надати допомогу і захистити українців. А в нас місяць тому проголосували за збільшення зарплат лікарям, вони по сьогоднішній день обіцяні 300% не отримали. Чекаючи. І міністр кожен день виходить і розказує, ми працюємо з областями. Ребята, у вас немає управління, у вас хаос. Відсутня взагалі державна система влади і контроль за виконанням рішень. Якщо ви місяць не можете людям виплатити належну їм зарплату, якщо ви не здатні добитися виконання закону, за який же ви самі і проголосували. Щодо управління, пане Олеже. І щодо медичної системи, якраз така, про що ви говорили. Така от інформація про те, що голова обласної державної адміністрації Одеської області Максим Куций викликав Нацгвардію через незручне запитання від журналістів. Ішлося про карети швидкої допомоги, які за результатом тендеру прибули до Одеси, але і досі просто стоять на автобазі санітарного транспорту. Цей транспорт обійшовся бюджету в 30 мільйонів гривень. Ну, далі давайте, що там було, як це відбувалося? Остановіть, будь ласка. Це дуже важливо, ми не можемо не знімати. Остановіть, будь ласка, запись, я запрещаю вам знімати мене зараз. Чому? І удаліть, будь ласка, цю запись, тому що ви задаєте провокаційний питання. Ні, ви розкажіть, як саме там було, що було у нас... Остановіть, будь ласка, запись. Я зараз визову національну увагу. У мене є редакційне завдання, що мені повинно, що ви повинні дати відповідь. Ви ж сказали, що поговорите з ним. Так, я готов поговорити. Альона, позовіть, будь ласка, національну увагу сюди. Ви знаєте, де ви знаходитесь? Це режимний об'єкт. Ви сказали, можна зайти і знімати. Я сказав, що? Ви що, з ума сошли? Є таке питання до вас. Ну, як це можна пояснити? Я не бачу, чого тут обговорювати. Цей голова обласної адміністрації повинен написати заяву про відставку. Якщо він, ну, в нього є почуття гідності. Якщо він сам не напише, він має бути негайно звільнений. Все. Якщо ти не вмієш відповідати на незручні запитання, якщо ти визиваєш Нацгвардію, щоб випхати журналістів із свого кабінету, ти не маєш права працювати не лише головою обладміністрації, а взагалі на державній службі. Тому я не бачу, чого тут обговорювати, крім його майбутньої відставки, яка має відбутися негайно. А якщо він цього не напише? Якщо він цього не зробить, значить він слабак. І він не вартий взагалі ні уваги, ні поваги. А може, можливо, там прем'єр якось втрутитись? Безумовно. Тому я й кажу, якщо він самостійно не подасть заяву, це повинно уряд прийняти рішення про звільнення. Ну, подивимося, стане це лакмусом якраз до тієї управлінської моделі, про яку ви говорили. А от у «Слузі народу» хочуть підтримати креативну індустрію в час карантину і запровадити єдиний культурний збір. Для цього вже визначили і ставку в 7%. Про це розповіла народний депутат Євгенія Кравчук. Пряма мова. Це не є додатковим збором. Це фактично спеціальна ставка ПДВ саме для тих, хто надає культурні послуги. Швидше за все це буде 7%, так порадили податківці для зручності адміністрування, бо вже така ставка існує для лікарських засобів. Тому це будуть наші наступні кроки спільно з урядом. Це дозволить розширити споживання, тому що ці послуги стануть фактично для тих, хто їх замовляє, дешевшими. Тобто ми дамо роботу і також ми розраховуємо вивести із тіні частину сфери креативних індустрій.
Допоможе це, на вашу думку, якимось чином відновити сферу культури? Я категорично проти підвищення і запровадження будь-яких нових податків. Українська економіка і так дихає на ладан. Ми не здатні прожити без кредитів зовнішніх. Про які підвищення податків може йти мова? Їх навпаки треба знижувати. Україну навпаки треба зробити податковим хабом Європи, щоб інвестори були зацікавлені сюди прийти і вкладати інвестиції. Ключові дві умови – це стабільна податкова система, а не так, як сьогодні он зелену енергетику. Спочатку позвали інвесторів, пообіцяли сприятливі умови, а тепер, коли їм не вигідно, вони фактично відмовляються від того, що держава обіцяла інвесторам. І вони розказують, що ми поміняємо правила. Кого ви хочете надурити? Інвесторів. Так вони підуть до суду і виграють європейський і будь-який інший суд. А як же інвестиційна няня? І держава Україна буде за це платити. А Україна, крім того, що заплатить обдуреним інвесторам, головне, що втрати репутацію, тому що ніхто в цю країну не прийде, якщо тут обдурюють, дають слово, а потім, коли тобі не вигідно, беруть і забирають. Є відомий вислів: не сказаному слову я пан, а сказаному слову я слуга. Тому, коли дав слово, бери і служи, і виконуй це слово. Ніякого запровадження нових податків не може й бути мови. Навпаки, їх треба знижувати, і податкові стимули – це те, що сьогодні дасть можливість підтримати і відновити малий і середній бізнес. Ті, хто пропонують збільшення податків… Але якщо не збільшення податків, то як можна реанімувати, умовно кажучи, оцю креативну індустрію? Ефективно і раціонально використовувати ті кошти, які є. Замість збільшення податків перекрити корупційні схеми на митниці, на податковій, не вимивати ПДВ через обналічку, не вивозити за 3 копійки маски, занижуючи митну вартість і не сплачуючи податків до бюджету, скоротити видатки на прокурорів, на суддів, на інших дармоїдів і направити ці кошти на фізичну культуру, на спорт, на культуру. Запровадження нових податків доб'є українську економіку. Я хочу нагадати, оці зелене болото перед коронавірусом прийняли закон 1210 про підвищення податків. На щастя, президент Зеленський його не підписав. Вони прийняли цей закон якраз перед коронавірусом. Уявіть собі, якби цей закон був підписаний, набув чинності, і перед коронавірусом, перед обвалом економіки, вони ще й підняли податки. Тобто люди не здатні бачити далі свого носа. Коли весь світ уже була пандемія коронавірусу, економічний обвал, вони приймають закони про підвищення податків. Податки треба знижувати і навпаки стимулювати створення нових робочих місць, щоб люди мали справедливу зарплату, справедливий дохід і можливість годувати свою сім'ю. Щоб в українців був повний, а не пустий холодильник. Дякуємо вам, пане Олеже, за ваші думки. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був нашим гостем. Далі новини подивимось разом з вами, потім...